Відкритий продовжує серію сюжетів про шкільне харчування. Сьогодні розповідаємо про Дніпровський медичний ліцей, що обрав кейтеринг. Обіди їм привозить компанія-постачальник у ланчбоксах. Які переваги та недоліки такого харчування? Що про кейтеринг кажуть діти та їхні батьки? Та які побажання висловлюють ліцеїсти у анонімних опитуваннях? Розбиралась моя колега Ксенія Симоненко. Увесь процес від приготування до доставки простий та прозорий, каже представниця компанії, що годує ліцеїстів. Розроблені техкарти. Продукти ми отримуємо тільки з сертифікатами якості. Приготування у нас проводиться в день харчування дітей. Тобто рано вранці приходять робітники, все готують через параконвектомат з додержанням технології приготування. І буквально вже з параконвектомату все фасується у бокси, ланчбокси. Да? Вони у нас термічно зачищені. І ми протягом години все доставляємо до ліцею. Вартість одного такого ланчбокса разом з доставкою – 96 гривень. Сьогодні на ці кошти приготували порцію на 550 грамів та 610 калорій. У боксі – печення з куркою, овочевий салат, хліб, фруктовий сік та яблуко. Годують нас завжди дуже смачно, як, чесно кажучи, як із ресторану. У нас кожного дня меню щось нове. У нас є завжди гарнір, м'ясо, якісь білки, тобто нам пишуть, скільки в нас калорій, якісь десерти, соки, фрукти сезонні, тобто в нас повноцінне харчування взагалі. Задоволені діти – радість для батьків. І за ці дні, якби по самому харчуванню, якби в мене заперечень і немає, і дуже все гарно, тепло. І саме головне, що дитина знаходиться тут з ранку до вечора, я спокійна, що вона хоч один раз в день вона поїсть. Судячи з цього, що я бачу за цей тиждень, то більшість дітей просто задоволені, а особливо, коли вони ще старші. А молодшим поки що читають лекції. Це корисне, по-перше, харчування. Ви б подивились, я ще раз кажу, 11 клас, який вже над цим працюють в програмному матеріалі ліцею, що таке корисне харчування і що таке корисна тарілка. При узгодженні меню ліцей наполягав на корисній тарілці, адже його учні – майбутні лікарі, каже директорка. Харчування просто для харчування – це не про нас. Ми навіть в договорі прописали, якщо 80%, навіть 70% дітей будуть незадоволені, ми розриваємо угоду. Тому якісне харчування. Втім, ліцеїсти задоволені не всім. Що вам не подобається у харчуванні? Болгарські персії та омлети. Як часто їх привозять? Кожен день персії і омлет по понеділкам. По понеділкам. А що, чому саме вам вони не подобаються? Омлет холодний і сухий, а персії генетично не є. Інші ліцеїсти скаржаться на те, що їжа не солона. Так що, раз не солене, два не солене і тобі три. Три – це з собою, але я не дозволю вам її досолювати, тому що це є норма харчування. І знову, як і в попередній школі, поперек горла дітям стала риба. Я з дитинства ненавиджу рибу, тому я її не їм. Аби дізнатись, що дітям подобається, а що ні, у ліцеї проводять анонімне опитування. Звісно, дітям не подобаються каші, вони їх не їдять, хоча вони дуже корисні. Ну вони не їдять каші. От навіть по анкетам, вони всі бургери, макарони, піци. Ну, це ж понятно, це не те харчування, яке треба дітям. Ксенія Симоненко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».